Раніше ми вже ходили інспектувати громадські приймальні волинських нардепів-мажоритарників, а нині без попередження вирішили навідатися в офіси політичних партій, що мають кураторів Волині у парламенті. Хто пройшов чекап на відкритті для ЗМІ, а хто ні – у наступному сюжеті. Мабуть, ще ніколи у Луцьку не діяло стільки громадських приймалень нардепів, як цьогоріч. Раніше ми вже інспектували роботу офісів волинських нардепів-мажоритарників, а нині вирішили влаштувати спонтанний рейд офісами ключових політичних сил. Перший пункт призначення – громадська приймальня Артема Вітка, представника радикальної партії. Вона знаходиться в будівлі обласної ради за адресою Київський майдан 9. Доброго дня. Ми з програми «Дорогі депутати Волині». Ми просто прийшли до вас подивитися, як працює громадська приймальня. Хочемо запитати, наскільки часто тут з'являється сам депутат Артем Вітко і взагалі, як люди приходять, чи часто звертаються? Взагалі, наша приймальня відкрилася 6 числа, 6 червня. Артем Леонідович Вітко у нас був і 6 червня, і 13-го був, і 20-го. Скільки там людей звернулося? Які в основному питання турбують волинян? Ну, різні, взагалі, різні є звернення. Вів і відкритий прийом народний депутат. Зверталися продовжити термін складання списків та термін виплати разової грошової допомоги. Ви знаєте, так що це теж була така серйозна проблема, тому що до 9 травня мали дати цю допомогу. Ось. І фактично люди, які не встигали оформити документів, цієї разової допомоги не отримали. То наразі теж звернувся Артем Леонідович в Кабінет міністрів України. Ось. І мають цей термін продовжити до кінця, до 30 грудня 2015 року. От. Наш Артем Леонідович, він голова підкомітету соціальної політики і аграрно-промислового комплексу, то й до нас і звертаються і аграрії наші волинські, і звертаються до нас багато людей, і шахтарі. От. Чи є якийсь там запис, з яким телефоном можна? Ви знаєте, коли ми відкривали громадську приймальну, ми в газеті розмістили, в газетах і на сайті «Слово Волині» було, що є громадська приймальна, відкрита в обласній державній адміністрації, був і мобільний телефон, і робочий телефон. Ось. І у нас фактично і в Рожищах відкрита приймальна, і в Ківерцях, і люди, якщо не можуть, які, є певні моменти, не вирішується це питання, то вони приїздять сюди. Прямуємо у громадську приймальню Дмитра Лубінця від блоку Петра Порошенка. Вона знаходиться на проспекті Волі. Зараз ми побачимо, чи є там відвідувачі і як вирішуються проблеми волинян. Це програма «Дорогі депутати Волині». Ми прийшли подивитися, як працює громадська приймальня. Ми попередньо вислуховуємо і або записуємо на прийом до депутата, коли в нього прийомні дні, або, наприклад, люди складають письмове звернення. Ну, а хто може задати якусь інформацію, наприклад, скільки за час діяльності приймання звернулось людей, які основні питання, чи зараз ніхто не може це сказати? Тобто ви хочете це офіційно? Наступний день громадське приймання народного депутата України плюс офіс міської організації партії. Я роблю так само одночасно свою. Я просто хочу вас спитати, ви знімаєте продачу, чи ви мене просто питаєте щось? Оце для мене цікаво. Тож, наприклад, ви задали питання, я поміж своєю роботою достала вам журнал і вам зараз скажу, скільки було звернень, усних і письмових. Так. Чи ви хочете безперервно це задати, кілька питань? Ось про що я говорю. Ну, добре, скажіть. Бо я тут роблю ксерокопії, я тут пишу, і там мене так само чекає людина. Гаразд. Добре, скажіть, скільки було звернень? Добре. За час роботи приймання? За час приймання за роботи з 16 квітня по 20 липня було 37 письмових звернень і 69 письмових. Ну, ми просто прийшли побачити, як працює ваша громадська приймальня. Хочемо, щоб ви нам розказали, як собі звертаються, з якими питаннями люди. Ну, от у нас це йшли, йдуть звернення, хто громадянина, коли прийшло, кому доручено, хто, коли виконано, коли не виконано, хто виконує, хто контролює. Що стосується народних депутатів, на жаль, від Волині сьогодні
в списках партії «Батьківщини» немає жодного депутата. Але є куратор, так? Є куратор, так. Да, Іван Іванович Крулько, який періодично сюди приїжджає. От, так як він приїжджає сюди не так часто, як ми хотіли б, то всі звернення, які йдуть на Івана Івановича, ми передаємо, ми оформляємо, передаємо письмово. Як правило, люди сьогодні навчились напряму звертатися в Верховну Раду, і через Верховну Раду йому йдуть звернення. Коли востаннє він був на Волині, і коли от буде наступного разу, щоб, можливо, хтось міг, хто має до нього питання? Ну, як, коли Іван Іванович приїжджає, то ми намагаємося дати таку інформацію, що буде Крулько Іван Іванович, що ми розказуємо, який план, складаємо план спільної нашої роботи. Цей план доводиться до партійних активістів, до партійних організацій. Якщо є час, коли він може прийняти громадян, такі відповідно, план буде доводитися до громадян. Можливості такої постійно і часто бувати тут у нас у нього немає. А взагалі отакий режим роботи вашого цього офісу, щоб хоче не звернутися? Ну, як правило, в нас такого, ми тут знаходимося з 9 ранку до 18.00. І, як правило, вже обласна партійна організація, штаб, ми працюємо більше з партійними організаціями, ми не працюємо на прийом громадян. На прийом громадян працюють громадські приймальні, які в нас є. Є в нас громадська приймальня Луцької міської ради, вона знаходиться на проспекті Волі, там, де Дім природи, і там вони, ну, скажімо, простіше людям добратися, тому що ми все-таки знаходимося трошки віддалені від центру. У нас, власне, існує 20 громадських приймалень на області, 16 районних приймалень і 4 міські. І коли було таке планування з Іваном Івановичем, як же будемо працювати з народним депутатом, то ми, в принципі, вирішили відразу, що оскільки в Батьківщині така велика кількість громадських приймалень, ми є в кожному районі, наша структура є дуже велика, нема змісту робити окремої приймальні. І, власне, ми всіх у тих приймальнях розмістили. Десь є табличка окрема, десь просто кажуть наші координатори приймальні, що є можливість звернутися до народного депутата безпосередньо. І я вам скажу, що є дуже багато звернень, які йдуть прямо на нього. Є певне ранжування, бо зазвичай люди приходять з місцевими проблемами, це правда. Говорять про якісь свої буденні речі, їх можна вирішувати на рівні районної ради, обласної, міської. А от більші питання ми, звичайно, адресуємо нашому народному депутату. От, наприклад, зараз можемо анонсувати, ми в селі Заболоті, верніше, Ратнінського району, є лікарня. Вони вже оформили звернення, Іван Іванович, член бюджетного комітету, щоб ремонтувати дах, бо в місцевому бюджеті на це немає коштів. От таке питання великого масштабу, яке стосується якби народного депутата, звісно, що піде до нього, він його буде вирішувати. Я думаю, що в нас він буде, звичайно, ще до виборів. Якщо вони відбудуться, це буде або кінець серпня, або початок вересня. Чи трапляється таке, щоб люди звертались з якимись такими законодавчими ініціативами, там, якимись ідеями, такі більш глобального масштабу, ніж якісь майнові проблеми? Швидше так, ніж ні. Звертаються здебільшого з ідеями такими глобальними, як змінити світ, ми намагаємося їх ранжувати. Були якісь звернення окремі по, якщо я не помиляюся, по торфу, по копалинам, щоб наш депутат пролобіював у вигляді законопроекту і правок до законопроєктів уже діючих. Це з Миневицького району зверталися. Звичайно, що зверталися там по Янтарю, теж своїми пропозиціями, які можуть бути законопроекти, щоб він розглянув. Поки що вони всі на стадії розробці, бо насправді закон це дуже тяжко. Ми перевірили роботу громадських приймалень ключових політичних сил Волині. Не скрізь нам були однаково раді. Десь були надто зайняті, щоб з нами спілкуватися, а десь приймали люб'язно.